поліцейським працює у районному відділу поліції, здійснюємо евакуацію сім'ї з прикордонного села Стогобрів, яке знаходиться в 3 кілометрах від державного кордону з Російською Федерацією, яке постійно підвергається обстрілам. Дана сім'я звернулася до нас, до поліції, з проханням перевезти їх у більш безпечне місце. Тому будемо здійснювати евакуацію даної сім'ї на територію Новгородського району, однак на іншу громаду. Часті прильоти стали к нам прилітати. Не то, що то раніше стріляли как бы, по стану, там, по окраинам села, то на даний момент вони вже почали стріляти по центру села. Так що ми желаємо, щоб переїжджали, поки не пізно. Пускай одумаються. А приїхати сюди, туди можна? Так. Да. Дивіться, коли закінчиться, і надіюся, може бути, звісно, домой буде тягнути. Поліція Новгород-Сіверського районного відділу поліції закликає людей до евакуації з населених пунктів, які піддаються постійним обстрілам, до більш безпечних місць з метою збереження їхнього життя. Поліцейські в будь-який час доби прийдуть на допомогу будь-якому громадянину, який звернеться до нас з таким проханням.